Благословений Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди і сил все наповняєш, скарбинів життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю, Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий, завітає сили немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю, Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство, сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. До Богородиці загалом нині приїжджі річні смирень. Падів у покаянні, взиваючи з глибини душе мої. Владичице, поможи, змилосердившись над нами. Поспішися, бо загибаємо від множества гріхів. Не заверни рабів твоїх з нічим, бо тобі єдину заступницю маємо. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Не замовкнемо ніколи, Богородице, просимо Твої говорити ми недостойні, бо коли б Ти не престояла благаючи, хто б нас врятував від сіки бід, тож не охорони нас нині вільними. Не відступимо від Тебе, владичице, Твоїм воробів спасаєш завжди від усякої біди. Єдина благословена. Будьмо уважні, мир всім, премудрість, будьмо уважні. Пом'яну ім'я Твоє. Спогляні, прихили вухо Твоє, пом'яну ім'я Твоє, у всякім роді роді. Господеві помолімся, Господи, помилуй. Бо Ти, святий си, Боже наш, і Тобі славу висилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Усе, що живе, нехай хвалить Господа.
хваліте Бога святині Його, хваліте у твердині сили Його. Усе, що живе, щоб удостоїтися нам вислухати святого Євангелія Господа Бога, молимо. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Премудрість просі, вислухаємо святого Євангелія, мир усім. І духові Твоє, Святого Євангелія читання. Слава тобі, Господи, слава тобі. Будьмо уважні. Ті дні вставши, Марія пустила швидко в дорогу гірського околицю місто Юди. Увійшла вона в дім Захарії, привітала Єлисавету. Як почула Єлисавета привіт Марії, здригнулось дитя в її лоні. Єлисавета сповнилася Святим Духом і скликнула сильним голосом і сказала: «Благословенна ти між жінками, і благословен плід лона твого! Звідкіля мені це, що прийшла до мене мати Господа мого? Ось бо як голос того привітання золунав в моїх вухах, дитя з радості здригнулось з моїм лоні. Щаслива та, що повірила, бо здійсниться сказане їй від Господа. І мовила Марія: величає душа моя Господа, і дух мій радів Бозі спасі моїм, бо він зглянувся на покору раби своєї, ось бо віднині ублажатимуть мене всі роди. Велике бо вчинив мені всемогутній святе його ім'я. Марія пробула Єлисавети місяців зо три, потім повернулася додому свого. Слава тобі, Господи, слава тобі. Пресвята Діва Марія Богородице, примилосердна, радуйся і спасидивши на тебе уповаю. Пресвятая Богородице, спаси нас. Мати Христа Бога нашого, радуйся і спасидивши на тебе уповаю. Пресвятая Богородице, спаси нас. Мати предвічної любові, радуйся і спасидивши на тебе уповаю. Пресвятая Богородице, спаси нас. Мати Божої благодаті, радуйся і спасидивши на тебе уповаю. Пресвятая Богородице, спаси нас. Діво непорочно зачата, радуйся і спасидивши на тебе уповаю. Пресвятая Богородице, спаси нас. Діво від херувимів світліша, радуйся і спасидивши на тебе уповаю. Пресвятая Богородице, спаси нас. Діво від серафимів славніша, радуйся і спасидивши на тебе уповаю. Пресвятая Богородице, спаси нас. Марія голубко неосквернена, радуйся і спасидивши на тебе уповаю. Пресвятая Богородице, спаси нас. Марія запашна квітко дівиства, радуйся і спасидивши на тебе уповаю. Пресвятая Богородице, спаси нас. Марія добра вихователько дів, радуйся і спасидивши на тебе уповаю. Пресвятая Богородице, спаси нас. Марія покрови світу ширше від облаків, радуйся і спасидивши на тебе уповаю. Пресвятая Богородице, спаси нас.
спаси нас. Марія, заступниця перед справедливим судею, радуйся і спасити, що на тебе уповаю. Пресвятая Богородице, спаси нас. Марія, потіхо заплаканих, радуйся і спасити, що на тебе уповаю. Пресвятая Богородице, спаси нас. Марія, прибіжище грішників, радуйся і спасити, що на тебе уповаю. Пресвятая Богородице, спаси нас. Марія, посередниця, що не покинула нас після свого спіння, радуйся і спасити, що на тебе уповаю. Пресвятая Богородице, спаси нас. Марія, єдина чиста і благословенна, радуйся і спасити, що на тебе уповаю. Пресвятая Богородице, спаси нас. За всіх ти молися, благая, за тих, що прибігають з вірою, відмовні твій покров, бо інше отримало порятунку перед Богом, бідок і скорботами річні нема. Обтяжені ріками незліченними, Мати Бога Вишнього, тому-то ми до тебе припадаємо, і збави до всяких негод рабів твоїх. Ум'яну ім'я Твоє у всяким роді, заступнися, і годуючи кормителька, скитальці потіка, бурями на них пристань, хворих посіщення, немічних по крові заступниця, вже старости Мати Бога Вишнього, ти єси пречистая, поспішися, молимся, що спастися рабам твоїм. Слухай, дочко, і споглянь, і прихили вухо твоє. Радуйся, пречистая Діво, радуйся, ці низькі три царя Христа, радуйся, зростивши розум та істинне, радуйся, двері небесна і неопалима купино. Всемірне світло, радуйся всіх радосте, радуйся вірний спасення, радуйся заступниця всіх християн і прибіжище владичице. Радуйся, вселенної похвало, радуйся, храме Господь.
наше світильниче золотий. Радуйся, слава православниця чесна, радуйся, Марія, мати Христа Бога, радуйся, раю, радуйся, божественна трапезо, радуйся, тіне, радуйся, ручко все золота. Радуйся всіх упованням. З умилінням усі голови преклонивши Господу, помолімся. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Царице моя преблага, надія моя Богородице, захист рід іноземців пристановивши засмучений радости скривджений покровителько. Глянь на мою нужду і на мої гори, поможи мені немічному, провадь мене недосвідченого. Ти ж бо мої гори знаєш, розвій його, якщо бажаєш. Бо не маємо іншої допомоги, ні захисниці, ні ласкавої розрадиці, крім Тебе, о Божа Мати. Бо Ти охорониш нас і захистиш по всі віки. Амінь. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї молимось Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй. Ще молимось Господеві Богу нашому, що вислухав голос моління нас грішний і помилував рабів своїх, і охоронив нас від усякої скорби, біди, гніву і нужди, всякої болісні душевної і тілесної, і дарував нам здоров'я здоволіття, промовмо всі скоро вислухай і милостиво помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимо, що зберегтися місто селам нашим, святим обителям, країні, село від голоду, загибелі, землетрусу, потопоградуванню, меча, нападу, чужинці, міжусобної брані. І що він був милостивий, добропривітний, добропомічний, благий, чоловіколюбний Бог наш, і відвернув весь свій гнів, що наступає на нас, і збавив нас від належної своєї погрози та помилував нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи. Щоб Господь Бог вислухав голос моління наш грішний і помилував нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, уповання всіх кінців землі, Ти, що на морі далеко. І милостивий будь милостивим, владико, до гріхів наших, і помилуй нас. Бо милостивий чоловіколюбний Бог, єси Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Премудрість, чеснішу від херувимів, і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні, амінь.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами причистої своєї матері, преподобний богоносний отців наші, всі святі і блажені українського народу, помилуй і спасе нас, як благий чоловіколюбе. Амінь. Як часто треба сповідатись? Чи треба йти до сповіді щоразу перед причастям, щотижня? А може лише тоді, коли ми вчиняємо важкий гріх? Жоден із текстів церкви не наказує щотижневої сповіді, але жоден і не забороняє. Під впливом янсенізму довгий час вірні не могли часто приступати до святих таїнств через свою недостойність. Папа Пій X не тільки дозволив часто прийняття причастя, але навіть заохотив до цього. Сьогодні ми зустрічаємося із ризиком занадто необдумано приймати святе причастя. Без належної підготовки і, можливо, навіть без необхідного розкаяння таке причастя може стати механічним жестом. Але чи означає це, що нам слід ходити на сповідь щотижня? Чи справді ми приймаємо Бога, приймаючи причастя? Бог вклав своє тіло в наші руки. Ми ніколи не будемо гідними цієї чистої любові, цього досконалого дару, можемо бути в цьому впевнені. Ми ніколи не будемо гідними приймати Христа і маємо рацію, повторюючи молитву сотника під час літургії безпосередньо перед причастям. Однак від нас вимагається мінімум лояльності. Іншими словами, ми не можемо в стані важкого гріха йти до причастя без сповіді. Бо інакше ми наче робимо вигляд, що приймаємо Бога, насправді відкидаючи Його своїми вчинками, думками, діями або бездіяльністю, які суттєво суперечать Євангелію. Ми повинні отримати сакраментальне прощення, якомога швидше, після вчинення тяжкого гріха, принаймні перед наступним причастям. Нам також пропонується сповідатися з наших повсякденних гріхів. Варто регулярно здійснювати таїнство примирення. Так, церква для кожного. Святі тайни – дар для кожного. Однак, приймаючи святі таїнства, варто задуматись, чи справді я приймаю Бога, який приймає мене. Я добре знаю, що я негідний грішник. Я також знаю, що достатньо лише одного Його слова, і моя душа буде зцілена. Але чи вирішив я наслідувати Христа, чи навпаки – буду продовжувати відвертатись від Нього? У такому випадку ні Бог, ні церква не відкидають мене. Це я автоматично виключаю себе. І якщо я все-таки причащаюсь, це святотатське причастя. Саме таке жахливе роздвоєння відбулось у серці Юди Великого Четверга. Він прийняв Євхаристію у вигляді хліба і вина, але над його душею панував гріх. Не можна легковажити прийняттям святого причастя. Щоразу треба добре дослідити свою душу. І якщо є сумніви, приступити до сповіді зі щирим каяттям. І що також дуже важливо, з твердою постановою виправити свої недоліки.